Привіт ще раз. Хочу відповісти на питання, яке певний час мене дуже сильно бентежило, і це було однією з найбільших проблем при виїзді, ну, при міграції, при питанні міграції з України в Польщу. Це, звичайно ж, тема про кошти. Саме скільки повинно бути на рахунку для відкриття візи, а саме студентської і робочої, тому що чоловік мій їде по робочій візі. На цих вихідних я була в візовому центрі міста Житомир і спитала безпосередньо дівчини, яка працює в візовому центрі і надає якби інформаційні послуги, спитала, яка повинна бути сума. На що вона мені відповіла? Якщо віза Шенген, то потрібно мати 100 злотих на один день перебування в Польщі. Але справа в тому, що якщо людина їде на навчання або на роботу на довготривалий срок, більше ніж 90 днів, тобто 180 або рік, їй дають національну візу, не Шенген. Для національної візи не потрібна довідка про доходи взагалі і не потрібно підтверджувати, ну, скільки на рахунку. Для цього ви просто вкажете в анкеті, що ви маєте кошти. Можливо, на кордоні вас попросять пред'явити кошти, ну, але консул не вимагає довідки про доходи, виписку з банку і тому подібні речі. Ну, принаймні, нам так сказали в візовому центрі. Що буде далі при подачі на візу, я не знаю. Ну, сподіваюся, що дійсно це все не знадобиться. Плюс до того, питання звучало ще, за який період часу потрібно заплатити за навчання, щоб візу дали. На що мені відповіли також, що не обов'язково платити за весь рік, можна заплатити навіть за місяць. Мова йде про плату за рік, тільки якщо сам університет ставить якби штиком. Платите за рік за навчання, і ви тоді являєтесь тільки студентом. Консул не вимагає платити одразу всю суму. Можна заплатити за місяць, за 3 місяці, за півроку. Вам візу все одно мають дати. До того ж, зараз дуже зручно робити візу студентську, тому що можна не записуватися заздалегідь на чергу, прийти безпосередньо в візовий центр і отримати візу. Ось так от, бувайте, якщо у вас є якісь питання, пропозиції чи тому подібне, пишіть, підписуйтесь на канал, бувайте!